Він вижив після того, як металевий уламок пробив легеню і зупинився просто всередині серця. У Дніпрі після тяжкого поранення рятують військовослужбовця Сергія. Бійця евакуювали з Донецького напрямку. Коли він прийшов вперше до тями у реанімації, попросив медсестру набрати номер дружини. Сергій згадує, тоді не міг дібрати слів, аби розказати про пережитий жах. Деталі цієї історії Софія Москаленко розкаже. Зараз усе в нормі. Вона перевіряє життєві показники бійця і питає про його самопочуття, а той дякує їй за підтримку. Саме Тетяна була першою, кого військовослужбовець побачив у реанімації. Він хотів зв'язатися зі своїми рідними, як і усі, щоб сказати їм, що все ну, майже добре, ну, живий, слава Богу. Тетяна протягнула військовослужбовцю телефон і допомогла набрати номер. Сергій хотів своїм голосом заспокоїти дружину і трьох дітей. Буква і сльоза. Буква і сльоза, буква і сльоза. Ніби кажеш і сам не розумієш, правильно ти говориш чи неправильно. Сергій попросив нас не показувати його обличчя, бо вірить, після одужання зможе повернутися до побратимів. Там, на Донецькому напрямку, каже військовослужбовець, ворог не зупиняє обстріли ні на мить. Своє поранення дістав через дрон. Від нього не спрячешся. Я впав за... Від нього не сховаєшся. Я впав за пагорб землі, коли був розрив. І він пройшов ось так наді мною зі спини. Так, видать, наді мною зі спини. Металеві уламки пронизали тіло Сергія та залетіли під бронежилет. Я побачив кров, тому що я одразу оглухнув. Я почав повзти, а хлопці мені почали надавати першу допомогу. Тоді від шоку Сергій навіть не відчув, що один з уламків поцілив йому у серце. Часу на зволікання не було. Фронтові хірурги одразу забрали військового на операцію. Був на фронті лікар, кардіолог, хірург, який зміг продренувати серце, дістати уламок, все зробити максимально для того, щоб він переніс евакуацію. Уже у Дніпрі Сергій вдало переніс ще одну операцію. Хірурги видалили з його легень згусток крові. Нині військовослужбовець одужує у реанімації і чекає миті, щоб знову побачити свою дружину та діток. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».